Її виробили у Болгарії на замовлення Канади. Вона відповідає світовим стандартам якості та ефективності, стверджують медики. Після дворічної перерви Хмельниччина нарешті отримала вакцини БЦЖ. Забезпечення цією вакциною, на жаль, не на 100%, не на всіх дітей. Заявку нам дали 2015 року. Зрозуміло, що у 2015 році була одна ситуація, а за той рік, який пройшов, накопичилось певна кількість дітей, більше в два рази, дітей старше року, які не щеплені проти туберкульозу. Поки маленький Євгенко спить, його мама радіє. Малюку зробили перше щеплення. Жінка каже, турбувалась через відсутність вакцин. Тому що зараз дуже великі туберкульози йдуть, і треба дитину щепити в будь-якому випадку. Не відмовлялася від щеплення ще одна пацієнтка Хмельницького міського перинатального центру. Я робила щеплення своїй дитині від БЦЖ і гепатиту через те, що здоров'я моєї дитини – це найголовніше. Відмов практично немає, тому що батьки самі чекали також цю вакцину. Важливо дуже отримати в перинатальних центрах відразу ж після народження. Чому? Тому що якщо дитина на протязі 2 місяців після народження не отримує протитуберкульозну вакцинацію, тоді є лишні хлопоти. В якому плані дитині потрібно робити пробу манту? А це для дитини нагрузки не потрібні. Цьогоріч перинатальному центру по-справжньому пощастило. Сюди направили понад 2000 доз безкоштовної вакцини БЦЖ. Її, до слова, у закладі не було вже більше 2 років. Отримали ми вакцину, вакцинація БЦЖ проводиться в повному об'ємі. Кількість доз достатня на провести вакцинацію на протязі року по тій кількості дітей, які народжуються. Вакцинація проти вірусного гепатиту Б проводилась і раніше, і вакцини є, але недостатня кількість все-таки привитих є. Розпочали щеплення і в Летичівському районі. Щоправда, кажуть тамтешні медики, вакцини та сироватки у лікарні були і раніше. Усе завдяки небайдужості місцевих чиновників. До прикладу, ще минулоріч у заклад закупили туберкулін українського виробництва для діагностики захворювання. А нещодавно тут з'явились і вакцини для проведення екстреної профілактики правця. Усі препарати придбали за кошти громади. Та й так званих відмовників у районі стало менше, констатують лікарі. Відмовників стало у нас набагато менше. Якщо колись відмовлялися, то зараз навіть приходять і просять. А з чим це пов'язано, як ви думаєте? Я думаю, з тим, що вже були зареєстровані випадки правця у дітей. Люди все-таки дивляться телебачення і бачать, що дитина не щеплена, і краще попередити захворювання, чим його лікувати потім. А тим паче, що лікувати немає чим. Не нарікають тут і на якість препаратів. Зберігаємо в холодильнику, на кожному зараз така вакцина, що на кожному флаконі йде індикатор окремо. І індикатор сам каже про якість вакцини. Якщо віконечко темніє, це зрозуміло, що вакцина неякісна. Наразі в усіх медичних закладах області розпочали щеплювати лише немовлят. А от тим, хто хоче зробити повторну вакцинацію, чиновники порадили зачекати. На ревакцинацію додаткових доз у Міністерстві охорони здоров'я не закупили. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.